На Хмельниччині у ще однієї дитини медики запідозрили кір. Це 6-річна хмельничанка, яка цими вихідними повернулась додому з Івано-Франківської області. У дитини притаманні кору симптоми. Однак батьки відмовились від госпіталізації. Висока температура була, вона декілька днів перебувала в важкому стані. Да. І в неї висипка така, знаєте, поетапна, яка притаманна кору. Тобто клінічно і епідеміологічно вона вкладається в рамки кір. Вона віддихала в Івано-Франківській області, у бабусі була цілий місяць і контактувала з дітьми хворими на кір. Наразі у дівчини взяли кров на дослідження. Це вже шостий подібний випадок з початку місяця. По двоє осіб з підозрою на кір госпіталізували в обласному центрі та в Шепетівському районі. Однак лабораторні дослідження діагноз не підтвердили. А от у Дунаївцях у хворого кір таки виявили. Із цих п'яти підозр вийшов лише один випадок. І цей випадок в Дунаївцях. Це хлопчик 14 років. І заразився, на жаль, він в Чимирівцях. Бо він місяць там сидів, а там був випадок в липні. На Хмельниччині інфекцію завезли з інших регіонів – Івано-Франківщини, Одещини, Тернопільщини. Саме там зараз пік інфікування. Підхопити кір насправді легко, кажуть лікарі. Вірус передається повітряно-крапельним шляхом і насамперед вражає дітей від 2 до 7 років. Причому характерні ознаки з'являються після інкубаційного періоду. Лікування від плямистого недугу немає. Запобігти захворюванню можна лише вакцинувавшись. Щеплення ми робимо для діток у 12-15 місяців, тобто в рік це йде вакцинація. І ми повторяємо ревакцинацію в 6 років. Я хочу вам сказати, що зараз вакцина є. Надія Драганчук, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.